Цієї весни депутати міської ради прийняли рішення про ліквідацію екоцентру на Монастирському острові. Через те, що Дніпро не може забезпечити належних умов для існування 97 жителів зоопарку, їх вирішили переселити до інших екозон і міст. Наразі тривають перемовини з усіма зоопарками України. Заступник Дніпровського міського голови Михайло Лисенко зазначає, до зими кожна тварина знайде новий дім. Будування іншого екоцентру у місті не планується, а працівників розформованого зоопарку очікує працевлаштування до інших комунальних закладів Дніпра. У нас є определенные требования под каждое отправленное им животное, то есть это нормативы, согласно в которых вольеры какого размера должны быть под разных видов животных. И после этого наши специалисты выйдут, обследуют их вольеры. Если, допустим, действительно не соответствует всем нормативам, то после этого животные за средства получателя будут отправлены непосредственно уже в дальнейшие зоопарки. В частные руки, в какие-то организации, волонтерские, зоозащитные и так далее, ни одно животное передаваться не будет.